Шановні друзі нашого каналу, всі, хто ще тільки перший раз дивиться наш канал, будь ласка, запрошую підписатися. Хотів би показати вам зараз один з наших акваріумів, який переживає зараз найкращі часи в плані того, що зараз дуже активно відключення світла проходить. Тобто світла більше нема, ніж воно є. І тому дуже-дуже тяжко рибам переноситься це все, як кажуть, відчувають на своїй шкурі. Ну не всі на шкурі відчувають, хоча всі. Бо тому що дивіться, є лускаті, а є отакий почищений вже наш парень. Це в нас, як вам правильно сказати, наше поголів'я для запуску нашого ставочку, який ми ніяк не можемо доробити, тому що жара лупить. А ґрунтові води в нас не спадають, тому ну, ми мешкаємо в такому районі, де завжди підвищений рівень ґрунтових вод. І от я викопав метр, а хотілося б прокопати 1.30 м, щоб нижче зони промерзання ґрунту викопати, щоб була можливість взимку не забирати рибу в акваріум, а вони мешкали там яка цілорічно, зробити їм якусь аерацію. Придумати є, я бачив декілька варіантів аерації без компресорів, тобто ну, автономну можна так назвати. Ну і хочеться зробити. Ну а так як поки не дає нам можливість наша матінка природа це зробити, ми поки перетримуємо цю рибу тут. Звісно, цей об'єм дуже малий, 140 літрів, на таку кількість риби це дуже мало. Але, як кажуть, маємо те, що маємо, завдяки тому, що працює два фільтри. Джебо, Сансан, плюс у нас, дивіться, така підвищена аерація. У нас окремий компресор їм двохканальний, з'єднаний в один канал і підключений такий гнучкий розпилювач. Це хоч якось рятує життя нашим рибам. Коли є світло, водичка хоч трошки насичується киснем. Коли нема світла, ну а що робити, а що ми можемо зробити? Поки що нічого. У нас там проходить на каналі збір на портативну станцію. Кому цікаво, вкладки спільнота є. Посилання на монобанку. Кожна копійка, як кажуть, буде важлива. Кожна гривня для нас дуже важлива. Тому що ми в зв'язку з тим, що світло зникає, ми хочемо трошки переробити розводню під менше споживання, щоб була можливість... Так як і зекономити, тому що всі ви знаєте, що електроенергія подорожчала. А ну і тим паче зменшити, як кажуть, навантаження на той чи інший прилад, який ну, буде в нас автономно живити наше обладнання. Дещо ми трошки поміняли в обладнання, я вам пізніше покажу. Ми будемо робити набагато вигідніший для нас проєкт по фільтрації і аерації. Як кажуть, вік живе, вік чися. Ну а на даний момент ми сьогодні покажемо вам, що в нас мешкає тут в цьому акваріумі. І так, перші мешканці цього акваріуму були оці ось один, два, зараз, і десь третій є коробчачок, який нам подарував Сергій, наш товариш з міста Охтирки. Вон він. Це не Сергій, це коробчачок, який подарований. І такого він вуалі хвостика нам ось подарував. Це перший. Минулого році він спускав ставок, він виловив, він нам їх в розмірі 4-5 см дав. Ну, як бачите, є менший. Оцей менший десь сантиметрів, якщо з хвостом міряти, сантиметрів ну, 14. Отой здоровий, сантиметрів вже він 22, десь так, 20, десь 21-22 з хвостом. Поки що вони виросли, бачите, ну, якби було більше їм ємність, вони б вже давно виросли до такого рівня, що ну, як справжній карп. Вибачте, що скло трошки бруднувате, не став протирати, показати максимально, як у нас це робиться, ну, як у нас тяжко переноситься рибою. Тому що підміни я роблю зараз, коли встигаю, там, двічі на тиждень підмінюю воду їм. І тому вони скло, ну це поросята, їм потрібен ставок. Потім ми докупили отаких 4 карпа. Кої ще невеличких, ось вони, вон дивіться, 2.
і позаду ще два. Це з Одеси приїхали. Також ми запустили сюди нашого охтирського карася. Ось тут є представники карасів. Подивимось, як вони приживуться. Одному тут зле, походу він десь ударився, плавник червоний. І буквально нещодавно ми запустили сюди оцього гіганта. У нас, коротше, мій тесть, він любить рибак, він на пенсії, він любить їздити по ставках риболова. Сьогодні їздив він на ставочок. Ну, відео для вас вийде пізніше, а їздив він сьогодні, це була неділя. До речі, сьогодні неділя 14 липня. Вітаю всіх з Днем Рибака. Привітаєте, як вийде відео, привітаєте пізніше трішки. І привіз такого карпа. Каже, пожарите. Да, кажу, да, так і зробимо, пожаримо. Я його бігом окремо в ємність. Я йому трішечки метиленового синього, він годинку поплавав, щоб не заразити його, чистити. І випустив сюди, бачите, це почищений, зеркальний. Подивимось, як він перенесе поки що такий тот. А я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ґрунтові води впадуть, ми зможемо докопати, потім закупити плівку спеціальну, щоб застелити. І будемо потихеньку, робити ставочок, випускати цих хлопчиків та дівчаток в їхнє природнє середовище. Також у нас тут представлена аміяка глянцева. Декілька екземплярів, якщо спіймаю, покажу. Так. Хто знає, десь є? Ну, десь є. Отут вони ховаються. Десь є аміяки. Ну, бачите, якось так. Отака у нас аква. Вон аміяка, дивіться. Оп, утік. Ще раз наголошую, кому, як кажуть, хто хоче вкладки спільнота, там є посилання на монобанку, збираємо на автономну електростанцію, яка допоможе нам в зимовий період, і зараз і в зимовий період пережити відключення світла, щоб зберегти наше аква, як кажуть, господарство, тому що, зокрема, ось раки, дуже багато раків лягає зараз, немає аерації, дуже багато лягає малька раків. Нічого я не можу з цим зробити поки що. Ну, давайте якось трішечки допоможемо нам. Якось так, друзі. Прошу вас долучитися до збору. А всім, хто подивився це відео, величезне дякую. Всім, хто ще не підписався, підписуйтесь. Будемо далі показувати нашу розводню. Будемо далі показувати, що ми придумали з здешевленням фільтрації аерації. І всім гарного настрою і гарного вечора, друзі. До побачення.